Товариші, замість риби на полицях львівських супермаркетів львів'ян придбав товари з хробаками. За словами чоловіка, в магазині на таке відреагували, начебто нічого не сталося. Бо більше, після інциденту риба, яка лежала поруч зі зіпсованою, надалі залишилась на полицях супермаркету, її купували люди. І це не поодинокий випадок продажу дефектного товару. Той час, коли Роман хотів поласувати рибою, її вже зсередини доїдали хробаки. Хлопцеві було не до жартів, адже тільки що він міг проковтнути цю гидоту. Чоловік каже, з такою покупкою можна йти на рибалку. Наживка в подарунок. Ми відкриваємо рибу. В рибі порядка 10 штук опаришів. Ну, ось ця риба, можна продемонструвати. Це от одна фотографія, можна зцінити другу фотографію. Яка була куплена, це ненормально, погодьтесь. Гниле м'ясо риби чоловік вирішив повернути в магазин. Та там на своїх хробаків навіть не глянули. Зважаючи на хвилю ботулізму, цю рибу після такого інциденту мали б забрати з прилавку, адже вона в будь-якому випадку інфікувалась від зіпсованого плавця. Адміністрація вилучила цю рибу, навіть не оглядаючи її, забрали також чек. Ну, але то, що вони забрали чек, це трошки неправильно з їхньої сторони. Вони повинні людину хоча б надати якусь копію того чеку. Хто його знає? Вдруг ти там ту рибу з'їв, і там через тиждень ти захворієш, і в тебе вже не буде ніяких правових нормативних актів, щоб якось доказати цю покупку безпосередньо. Містяни кажуть, не помітити такої небезпеки на прилавках супермаркетів і здійснити трапезу можуть особливо діти або ж люди похилого віку. Покупці розповідають, як бережуть себе від недобросовісних постачальників. Як правило, треба заглянути глибоко туди, чим далі в прилавок, і там є свіжіші продукти. Тобто спереду стоять ті, які термін закінчується завтра, післязавтра, за кілька днів. Вертала я ковбасні вироби, вертала м'ясо. Ну, спочатку, якщо ціна мене зацікавила, то потім зовнішній вигляд. Питання, яке зараз, по-моєму, не можна про неї говорити. Яка якість? І на запах, і на вигляд, і на все, і на дату. Але буває, що дата наклеєна, не така. Експерти кажуть, кожен продукт має свій підхід до зберігання. Реалізатори товарів повинні забезпечити відповідну температуру та місце для їжі. Будь-які порушення на маркуванні продуктів строго караються законом. Однак дорога до перевірок магазинів для Держпродспоживслужби непроста. Навіть якщо є скарги, відповідне рішення на перевірку мають затвердити аж у столиці. За фальсифікацію продуктів сумнівна кримінальна відповідальність. Згідно законодавства, зараз будь-які позапланові перевірки можуть проводитися тільки з дозволу Києва, тобто з дозволу регуляторної служби України, куди ми направляємо запити, після таких дозволів ми виходимо на об'єкт, і перевіряємо об'єкт, встановлюємо причини, якщо були такі факти, підтвердження на псування такого продукту. Та поки дозволи нададуть, то так і всі сліди порушень змиють. Аби хоч якось захистити свої права як споживача, обов'язково вимагайте від продавця чек та зберігайте його. Івана Галайко, Григорій Сюськін, «Правда тут».